Протягом доби російська армія обстрілювала Очаківську та Коцрубську громади. В Миколаєві вивозять будівельне сміття, яке утворилося внаслідок російських обстрілів. Інспектори рибоохоронного патруля перевіряють миколаївські ринки на дотримання заборони продажу риби, виловленої з акваторії регіону. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 26 та вранці 27 червня армія Російської Федерації обстрілювала Очаківську громаду. Так, вчора о 12:39 та сьогодні о 5:48 артилерійськими снарядами били по акваторії міста. О 19:54 26 червня вдарили по місту. Поранених немає. Також напередодні ввечері російські військові обстріляли Куцрубську громаду, влучили по відкритій території без поранених. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Дуга на першому заступнику Віталію Лукову та звільнення начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександра Герасимені. Такі кадрові рішення 27 червня озвучив кореспондентам Суспільного миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Він був одним з учасників брифінгу представників керівництва області та міста, а також Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тема введена у дію 26 червня рішення Ради нацбезпеки та оборони України, згідно з яким Миколаїв потрапив до переліку міст регіонів, яких роботу із забезпечення готовності укриттів визнали незадовільною. Ця ситуація не могла бути неперсоніфікованою. Сьогодні мною будуть підготовлені документи щодо догани першому заступнику, який відповідальний, зону відповідальності якої є підготовка цих укриттів і звільнення керівника управління з надзвичайних ситуацій Олександра Анатолійовича Герасименка. Найближчим часом буде посилена відповідальність за безпеку людей, тим в тому числі за укриття. Це буде на законодавчому рівні прописано, тому що безпека життя зараз людей – це є пріоритетом безумовно. Проведено було ряд перевірок, які виявили недоліки. Ми сьогодні збиралися о 11-12 ще раз на третє вже нараду щодо послідовності дій. І, в принципі, випрацювали карту дорожню, що ми будемо робити, як покращити нашу ситуацію і що взагалі в нас в області. Проблемних 100% зачинених чи невідповідних укриттів, 31 відпадає на всю іншу область і 69 на місто Миколаїв. Тому, вирішивши питання по місту Миколаїв, ми, в принципі, вирішимо питання області. Але це не означає, що ми по області не працюємо. Миколаївка Галина живе в п'ятиповерхівці, яку 13 жовтня 2022 року обстріляли російські війська. Каже, з дітьми вже встигла навести лад в квартирі, але боїться залишитися без даху над головою через стан будинку. Рами потрощили, мій шкаф зеркальний потрощився, теж мебель і техніка якась теж потрощилась, бо все падало туди. От. Ну і прийшлося жити на квартирі, бо знімати квартиру. Оці 8 місяців почти жила на квартирі. Нині будівельне сміття, яке залишилося біля її будинку, прибирають працівники підрядної організації «Миколаївбудмеханізація». Дай Бог, хай і шумить, тільки би все убрали, бо глянеш, вийдеш і страшно. Директор організації каже, з 23 червня вже відпрацювали одну адресу на проспекті Миру, звідки вивезли більше 140 кубічних метрів сміття. Зараз працюємо механічно, це повноповоротний екскаватор, і йому підвозить сміття екскаватор-навантажувач. Тут задіяно близько 10-12 одиниць техніки, це самоскиди, які виїжджають з будівельним сміттям, виконроб і декілька разноробочих. У нас заключений контракт приблизно більше 6 тисяч метрів кубічних. Працюємо ми згідно заявок департаменту. Те, що був список адрес, десь більше ніж 40 адрес. В різний час працює до 15 людей. Один з них – машиніст екскаватора Ян Пельо. По цій специфіці просто неудобно, що тут багато зеленое насаждение, это во-первых, и много люков под мусорным, это тоже усложняет эту работу. А так, в принципе, здесь ничего такого сложного нет, просто нужно
трудиться. Сміття вивозиться на тимчасовий майданчик зберігання відходів, що знаходиться на базі Миколаївського полігону. Вартість робіт – 3 214 719 гривень, відповідно до даних Прозоро. Департамент і міська влада в цілому опрацьовує питання щодо можливості залучення допомоги міжнародних донорів, які надають можливість чи послугою, чи товаром отримати дробарку, яка допоможе нам перетворити будівельне сміття, яке утворено і завезено до тимчасового місця зберігання, у таку фракцію, яка може бути використана для подальшого відновлення. Попередні роботи з вивезення будівельного сміття триватимуть до 15 липня, розповідає перший заступник директора департаменту ЖКХ Ігор Набатов. Далі відбуватиметься демонтаж окремих конструкцій будівель, що постраждали внаслідок прильотів. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. До одного з місцевих ринків за рибою прийшов Віктор. Я куплю морську, а може таку, чого це там її боятися? Ну я просто тільки зайшов. Подивлюся, якщо закрито, значить не буду купити. Якщо відкрито, куплю. Продавчиня Інна єдина працює, говорить, продає заморожену рибу. Заморожена ще до війни. Да. А це салака турецька. Не продають поки, до першого числа вроді, да? А люди питають за цю рибу? Питають, так. Да. Хочуть купити, але риби нема. На іншому ринку продавці мають усі необхідні дозволи для продажу, говорить інспектор рибоохорони Микола Кононенко. Тому що продукт привезли з іншого регіону. Даний продаж з документами із другої області. Порушень не виявлено. Продаж риби з акваторії Миколаївщини заборонений з 15 червня до 1 липня, говорить Микола. Станом на 26 червня виявили лише одного порушника. Всі кіоски закриті, всі павільйони закриті, дотримуються правил продажу. Зараз діє заборона до 1 липня. Дана заборона діє на річці Південний Буг до Нової Одеси, до міста Нової Одеси, вище продаж і промисел працює. Річка Інгул-Інгулець заборонений і Бузький, Дніпробузький ліман заборонений. Вилов, продаж, купання. Якщо є документи з водойомів не заборонених, продаж допускається. Ставки тільки з документами. Якщо документів нема, риба вилучається, складається адміністративний протокол. З 15 червня виявлено тільки одне порушення правил реалізації. Тобто люди з розумінням відносяться до даної проблеми. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. 14-річний Сашко з Новогригорівки розповідає, після виходу кліпу відомого американського гурту Imagine Dragons різні волонтери приїжджали з допомогою. Почали багато теж приїжджати, ну, волонтерів, так, інтересуватися, ну, ніхто так, ну, сильно допомагати ніхто не хотів. А потім приїхала, як вам сказати, не група, не організація United 24 і кажуть, що, ну, ми вам допоможемо відремонтувати будинок. Понівечений російськими боєприпасами будинок родини Олександра Згурського знесли. На його місці побудують новий. Ну, спочатку хотіли не зносити, там стінку ту перекласти і, ну, там накрити і так далі. А потім вже як, ну, вже почали серйозно до цього взялися там, то вже все, вже приїхали як пару днів назад, вже розібрали і будуть вже, ну, відбудовувати заново. Ну, думав, що так, приїдуть, допоможуть там, ну, може, матеріально, щоб там, ну, відремонтувати будинок, а там самому прийдеться наймати. А вже коли, ну, приїхали, почали вже щось, навіть коли вже почали, коли так щось пообіцяли, ну, що можна багато чого пообіцяти, а вже коли почали робити, то, звісно, да, ну, як це, ну, не по собі будуть, дом заново будуть строїти, ну, просто нема слов, блін, це хорошо, що тоді заснявся і тепер допоможуть. Гроші на будівництво виділив донор United 24, повідомив у прес-службі благодійної платформи. Сашко ж розповідає, днями заливатимуть фундамент. Перший етап був це все його, ну, розібрати, а тепер будуть вже виливати фундамент, а там вже скажуть, що далі будуть робити. Ну, це пічку, що ми відремонтували, а її все одно будуть, як говорили, ну, строїтелі, що будуть все одно розбирати. Просто тут камінь новий трохи,
там, де вище старий, а так новий, то, ну, щоб не портить камінь, то розберуть, сказали. Зараз хлопець з мамою проживають у сусідів. Утім, якщо ті повернуться, житимуть у модульному будинку, який поставили у своєму дворі. Це, якщо друзі надумають повернутися з Польщі, то на крайній случай, щоб, ну, тут можна було, поки будинок рятують. Нагадаю, 10 травня американський гурт Imagine Dragons випустив кліп, у якому розповів історію Сашка, будинок якого постраждав від обстрілів російських військ. Тоді ж хлопець розповів кореспондентам Суспільного, що не збирається покидати рідне селище. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. На Донеччину Євгенія приїхала в волонтерських справах. Жінка з 2014-го допомагає різним військовим підрозділам. Нині, говорить, має можливість побачитись із братом в одній із танкових бригад. Вбравшись у сукню, яку він подарував, їде на позицію. Зробила сестрі подарунок, а у мене брат воює вже давно, не перший день. І я вже якось привикла до багатьом таким воєнним режимам. Я все прекрасно розумію, але для мене відблагодарити, сказати йому спасибо, для мене це дуже важливо. Я знаю, що це дуже важливо для нього. Це емоціональна підтримка. Гражданських, да, которую мы можем дать военным, и вот, вот в форме платья в том числе. Поэтому я понимаю, я отдаю себе отчет, и, честно говоря, самой так чуть-чуть хочется сказать себе, женщина, умели ты, но я знаю, как это его обрадует. Євгенія розповідає, під час повномасштабної війни її діяльність пересувалась різними напрямками разом із підрозділом брата до Сходу. Так, говорить, проявляє свою підтримку. Это как вот ребенка в школу ведешь, и там щечки вам, мама, ну я же взрослый. Вот с братом приблизительно так же. То есть я взрослый, серьезный мужчина, не надо мне этих соплей. Я воин, я защитник. Ну, в общем, суровый такой. И тут же его возьмешь, обнимешь, скажешь, я так тебя люблю. И чувствуешь, как вот все эти мышцы у него расслабляются, и он обнимает, и я тебя люблю. И вот эти вот секунды, вот этого тепла они многого стоят. И я готова рискнуть. Я его одел. Мне говорят, ты ж мечта снайпера. Я говорю, братик, он говорит, спасибо, сказал. В машині Євгенії необхідні речі для підрозділу. Жінка говорить, брат майже ніколи нічого не просить привезти особисто для себе. Петро показує сестрі, як облаштувався. Прикинь, да? Вот його вже, вже засипало. А де палатка була? Стояла? А вон де ящик. Ти сюди прилетіла? Так. Да. І от це прильоти. У свіже викупаному бліндажі дитячий малюнок, який волонтери передали раніше. Это рыбы передали, это кто-то из детей рисовал. Тут я после дождя сразу накрывал, не успела, но само по себе мокрое, плюс еще и, ну да, ну влажное. Петро із псевдорева, механік-водій танка. Чоловік розповідає, міняти місця дислокації їм доводиться часто, а відповідно щоразу налагоджувати побут. Дрони туди-сюди срисовують. Часто переїжджаємо, і на літо це палатка, ну і яма якась возле палатки, щоб спрятатися. А це просто немного ближче, ніж звичайно прилетіло, і різко захотілося копати бліндажик. Поэтому так. А в основному бит, палатка, рюкзаки, все це дождями заливає, все це вічно в перемішку. Петро розповідає, вперше сестра приїхала після активної фази бойових дій на Київщині, попри те, що там було ще небезпечно. Она приезжала ко мне, когда еще мы были прямо на выездах, плотных выездах, и приезжала в Малин, там вокруг все это было. Вот, ну, впечатлилась, хотя приехала вроде с Николаева, вот, но все равно впечатлилась, и, ну, опасно, да. А сейчас уже более привычно, ну, всегда, всегда радостно и всегда, всегда рад, когда приезжает. Ну, то есть радость, она всегда одинаковая, просто уже, может, не проявляется, как раньше. За півгодини спілкування, сімейне фото та обійми до наступної зустрічі. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.